6 випадків сказу у Запоріжжі та 39 в області виявили тварин цьогоріч. Про це повідомив виконувач обов'язків заступника начальника Держпродспоживслужби Віталій Дяков. За його словами, цей показник вищий за попередні роки. Це пов'язано з тим, що від початку повномасштабного вторгнення імунізацію диких тварин не проводили. Це коти, собаки, лисиці, тхір, велика рогата худоба і дрібна рогата худоба. У 2021 році у нас було 13 випадків захворювання на сказ, при цьому було 7 неблагополучних пунктів. У 2022 році у нас було 3 випадки, 3 неблагополучні пункти. У 2023 році, на жаль, ситуація погіршилась. У нас було 54 випадки захворювання, 33 неблагополучні пункти по сказу тварин. Серед хатніх тварин випадки захворювання на сказ зафіксовані у Заводському, Шевченківському та Вознесенівських районах Запоріжжя. Про це повідомив головний санітарний лікар області Тарас Тищенко. За його словами, 17 людей, які контактували з цими тваринами, вже вакциновані. З початку року на сказ звернулись з питаннями про укуси, про ослинення, про контакт з тваринами, які ймовірно мали ознаки хвороби на сказ. Майже 600 осіб. Є приємна новина. По-перше, вакцина та імуноглобулін проти сказу є у всіх пунктах щеплень. Їх запаси дозволяють виконати вакцинацію для всіх, хто того потребує. З 6 по 10 травня у Запоріжжі та області проведена імунізація диких тварин від сказу. Найбільше споживання вакцини серед хижаків спостерігається на острові Хортиця та у Комишуваській громаді, каже Віталій Дяков. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.